У 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа, в 10-й після Його Вознесіння, разом зі свіжою зеленню входять у домівки людей мир та висока Божа благодать. Серця вірян наповнюються добром, любов'ю, щирістю і всепрощенням. Вони зустрічають величне і радісне християнське свято. Дорогі возлюблені во Христі, браті і сестри, нині ми з вами завершаємо великий день праздника, праздника П'ятидесятниці, Святої Троїці, воспоминає события давние, когда Господь наш Иисус Христос, прощаясь со своими учениками, заповедал им находиться в горнице Сионской до тех пор, пока не облекутся силою свыше. То есть обетовал им Духа Святаго, который должен был прийти, иной Дух Утешитель, вместо Христа вознесшегося, и наставить учеников Христовых на всякую истину и правду, и дать им память всього того, що Господь говорив і учив їх. В день П'ятидесятниці у світлиці Сіонській відбулося народження нових людей, говорять святі отці. На святих апостолів у вигляді вогненних язиків зійшов Святий Дух і спочив на їхніх головах. Його благодать укріпила учнів Христових у вірі та надала сили безстрашно нести Слово Боже по всій землі. Апостоли вийшли до людей та почали проповідувати. Із них же перший апостол Петр з горячою проповіддю, обратившись к людям, призвал их покаяться и креститься во имя Иисуса Христа. И под этой пламенной речью тысячи людей, а их было действительно порядком 3000, крестились во имя Иисуса, и тем самым, братья и сестры, родилась Церковь Христова. Это день огненного крещения Церкви Божией на земле. Вот это событие, сошествие Святого Духа на апостолов, события Рождества Церкви Христовой и события Святой Пятидесятницы объединяются в этот великий праздник, который мы с вами ныне совершаем. У храмах після божественної літургії починаються колінопреклонні молитви. Віряни сповідують гріхи, моляться за спочилих близьких, просять Господа про помилування та дарування їм Божественного Духа, на просвіщення та зміцнення душ. У День Святої Трійці православні християни прикрашають домівки і храми зеленими гілками та квітами. Цей звичай є сповіданням живлющої сили Животворного Духа та присвяченням йому паростків весни. А ще зелене і квітуче гілля нагадує усім, що під дією Божої благодаті людські душі розквітають численними плодами чеснот. Я, дорогі, вам желаю неотложно також отримати благі дари Духа Святого і гарячу любов'ю к Матері Церкви совершати свої добрі діла на землі. А пусть Господь прищедро десниці вас своєю благословить і дасть вам дійсно ісполниться божественної благодаті. Амінь.